У комунальному некомерційному підприємстві «Виноградівська районна лікарня» відбулася реконструкція приміщень будівлі під відділення екстреної медичної допомоги. Цей заклад визнано опорним. Наразі він відповідає усім затвердженим вимогам. Приймальне відділення нового типу запущено вже, або відділення екстреної медичної допомоги, працює вже третій місяць. Тут у нас обслуговуються ургентні хворі, які доставляються швидкою допомогою, дільничними лікарями або по самозверненню із ургентними патологіями. У закладі охорони здоров'я функціонує сучасне великогабаритне обладнання, таке як рентген, комп'ютерний томограф та УЗД. У нас є комп'ютерна томографія, у нас є рентген. Обстеження. У нас тут на місці є УЗІ-обстеження і фіброгастроскопія. Реконструкція приміщень будівлі лікарні здійснювалася в рамках проєкту президента України «Велике будівництво». Вартість робіт загалом склала понад 10 мільйонів гривень, спрямованих з державного та районного бюджетів. І завдяки цьому новому відділенню у нас є можливість хворого на догоспітальному етапі обстежити в одному місці. Тобто тут у нас у відділенні знаходиться новітня апаратура. Лікар розповідає, що тепер у них є все необхідне для надання пацієнтам якісних медичних послуг. На даний час у нас всі лікарі, які працюють у цьому відділенні, пройшли спеціалізацію по екстреній медичній допомозі, тобто навчені працювати з хворими, які поступають у приймальне відділення, де може знаходитися хворий на протязі доби. За добу встановлюється діагноз і переводиться хворий у профільне відділення. Завдяки новітнім апаратам у лікарні з'явилася можливість проводити тромболізи з хворим, які надходять сюди із інсультом. Адже таких людей тут багато, каже лікар. Крім капітального ремонту та оснащення сучасними апаратами, лікарня отримала й одну з найбільших на Закарпатті кисневу станцію. Тож у разі нової хвилі пандемії тут зможуть надавати допомогу важкохворим пацієнтам. Тут у лікарні збудовано кисневу станцію, вона є одна з найбільших у нас в області. Якщо до початку пандемії у нас було 6 ліжок підключених до кисневих генераторів, то на сьогодні ми вже маємо 67 ліжкомісць. Проєкт приймального відділення лікарні – це передусім якісна медична допомога пацієнтам та комфортні умови праці для лікарів. На цьому робота щодо покращення умов для пацієнтів у нашій лікарні не завершена. У нас реалізовуються інші проєкти в цьому і також планується у подальшому капітальні ремонти, реконструкції і інших відділень лікарні. Сучасне приймальне відділення у Виноградові функціонує, а рівень медицини старанно покращують. Мешканці Виноградівщини тепер можуть бути впевнені, що в разі необхідності їм нададуть кваліфіковану медичну допомогу та зроблять відповідні обстеження.